Зрешечений кулями балкон звичайної столичної квартири. На перший погляд, це просто хуліганство. От тільки живе тут колишній боєць АТО, а нині головний свідок у справі про замовне вбивство Владислав Грищенко. Ну, от стол стояв от здесь, вот, вот этот стол, вот здесь. Я сидел за комп'ютером, вот так сидел. И получается, когда я услышал первый выхлоп, вот, я сразу упал сюда, и от выхлопа я ушел в сторону. А почалась ця історія ще рік тому на Дніпропетровщині. На цих фото фермер, якого колишній боєць 95-ї бригади Владислав Грищенко мав вбити за $45 000 та позашляховик у подарунок. Коли я зроблю, я вечером тебе позвоню, скажу, тобі його фотографувати? Та якщо він вже, то ні, ну треба. Та замість виконати роботу, чоловік здав замовника поліції, а фото – то лише інсценування. Заказчика арестували, його на 2 місяці санкцію дав суд, 2 місяці він відбував в Дніпропетровському СІЗО. Потім по стечению обстоятельств, по состоянию здоров'я, що він переживає за фігуранта, вот, його випустили під чесне обов'язання. Замовником виявився колишній бізнес-партнер фермера. Я, бачите, дорогий, $40 000 стоїть. Хоч вже й на пенсії. Попри численні аудіо та відеодокази, замовник на волі. За це спасибі судді Бабушкінського суду Дніпра. І тепер головний підозрюваний намагається зробити усе, аби затягнути судові слухання. От тільки Владислав заважає. Доведеність замаху, підготовка, не замаху, а підготовка, вона викликає ще сумніви. Це не пов'язане з будь-якою заангажованістю. Аби Владислав більше ніколи не наговорив зайвого, горе-замовник, вочевидь, вирішив знайти й на нього управу. Нічний обстріл квартири тому підтвердження. Коли ми вже вийшли з поліції на вулицю, от, ми побачили 6 попаданий ніж вікна, там, де я сидів. Тобто я вважаю, що це якби предупреждення, що я не повинен давати показання. Хоч на вікнах і стоять камери спостереження, але нападника вони не зафіксували. Той ховався за деревами і ближче підійти не наважився. Надії на те, що поліція знайде стрілка, у Владислава немає. Бо копи шокували професіоналізмом ще до свого приїзду. Поліція дзвонить. Я говорю, дуже прямо. Ви визивали? Так. Да. Ну, ми к вам їдемо. Я говорю, хорошо. А ви де? Я говорю, ну, між стінкою бетонне це. А ви не могли б вийти на кухню, посмотрети, там ще хтось ходить, или є провину, отверстие в окнах? Я говорю, ви що, здіваєтесь? На місці слідчо-оперативна група виявила одну гільзу, а кулі так і лишилися у вікнах Владислава на пам'ять. Тепер чоловік знову серйозно замислюється над своєю безпекою. Каже, навесні знайомі попереджали, для нього вже знайшли кілера, бійця правого сектора з Дніпропетровщини. Я этого человека непосредственно знал. Тарасенко был такой. У березні це прізвище прогреміло на всю країну. Саме Ярослава Тарасенка називають спільником вбивці депутата Російської Держдуми Дениса Вороненкова. І хоча бійця затримали, вочевидь знайшлися ті, хто готовий виконати його перше замовлення. Тож Владислав просить і Дніпровський суд, і слідчих поліції надати йому охорону. Та поки марно.